Замість туристів – поліція. Росія перекидає до окупованого Криму 200 додаткових поліцейських. Роблять це буцімто, щоб убезпечити туристів. Їм допомагатимуть переодягнені козаки та озброєні велопатрулі. Навалу поліцейських, пояснив окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов. Мовляв, цьогоріч російські туристи точно приїдуть. Чим іще живе окупований півострів, розкаже Владислав Стужук. Порожні пляжі та іржаві металеві конструкції. В мережі показали, як зараз виглядає концертний майданчик славнозвісного казантипу у селищі Поповка. Сюди з 2001 року з'їжджали шанувальники електронної музики. Однак після окупації Криму організатори фестиваль закрили. Тепер тут безлюдні концертні майданчики, а пляж перетворився на звалище металобрухту. У Білогірському районі досліджують печеру мамонтів. Вчені хочуть з'ясувати її довжину. Спеціальна експедиція сканує величезну карстову печеру під трасою Таврида, бо всередину йти небезпечно через великий вміст вуглецю. Велику карстову печеру виявили минулоріч випадково під час будівництва траси Таврида. В перші ж дні там знайшли рештки доісторичних тварин та мамонтів. Довжина печери може сягати 15 кілометрів. Кіноностальгія по-російськи. Поблизу окупованого Севастополя почались зйомки фільму «Гардемарини 4». У продовженні фільму знімаються Дмитрій Харатьян, Михаїл Боярський, Анна Семенович, Діма Білан і навіть дружина речника російського президента Дмитрія Пєскова Тетяна Навка. Фінансують стрічку з російського держбюджету. Владислав Стужук, Заман, АТР.